Вилаяв і вдарив. У Черкасах водій автобуса накинувся на підлітка, бо той мав право на безоплатний проїзд. Коли сплачувати гроші хлопець відмовився, його грубо виштовхали з громадського транспорту. А коли вже на зупинці спробував сфотографувати номер маршруту, отримав стусанів. У чому причина агресії до дитини-пільговика, дізнавалася Яна Лимаренко. Це відео зняв на телефон 15-річний Павло Артеменко в момент, коли його вигнали з автобуса. Конфлікт стався, бо хлопець спробував скористатися в автобусі пільговим квитком. Хлопець із багатодітної родини. Я почув від кондуктора відмову. Кондукторка сказала, що зараз пільга ця не дійсна, або вона дійсне з присутності батьків. Я сказав, що я такої постанови не чув і попросив її пред'явити мені законодавчий акт, який затверджує її слова. А вже на наступній зупинці водій відмовився продовжувати рух, допоки хлопчина не вийде. Пасажири стали на бік водія, тож Павло був змушений вийти. Утім, на вулиці сварка продовжилася. Я хотів зафіксувати номер ззаду автобуса, водій на мене накинувся з нецензурною лексикою і почав мене бити. Він мене штовхнув, я впав. Він мене відібрав кепку, пішов обратно до автобусу. Я хотів забрати свою річ, він мене знову почав ображати, матюкати. Схожі випадки трапляються мало не щодня, каже Анастасія Прогунова. Вона адмініструє фейсбук-спільноту «Транспорт Черкас». Каже, у місті немає жодного перевізника без таких історій. Відмов пільговикам побільшало, відколи почалися карантинні обмеження. Перевізники намагаються заробити, я так думаю. На жаль, екіпажі це сприймають по-своєму, і дуже рідко це толерантно. Зазвичай це грубость, хамство, це от коли залишають на морозі дітей, чи виганяють, чи принижують. Перевізники на власний розсуд вирішили перевозити лише по два пільговики одночасно. Але зараз з'являються історії, коли не беруть жодного, каже Анастасія. Нашій знімальній групі з перевізником, чиїм маршрутом їхав Павло, поспілкуватися не вдалося. Заступника нема також, немає тут нікого. За порушення прав пільговика транспортний відділ міськради може оштрафувати перевізника або розірвати з ним договір. Але поки що жоден конфлікт пільговиків із перевізниками у місті не закінчився покаранням. Доки ми готували сюжет до етеру, чиновники міської ради не знайшли часу поспілкуватися з журналістами. Проте не на камеру повідомили, що поки що нікого карати не будуть, оскільки офіційних скарг їм не надходило. А от із відшкодуванням коштів за пільговиків – колізія. У департаменті соцполітики повідомили, міська рада вирішила, що пільговиків перевозитиме винятково тролейбусний парк, бо це комунальне підприємство і їм компенсують гроші. Послуги міським автобусам вирішили не відшкодовувати, але ті перестати возити пільговиків не можуть. Їм це забороняє закон. Яна Вимаренко, Вячеслав Ромадан, Черкаси, 5 канал.